Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, дорогий Владико, вітаємо вас у нашому прикарпатському мальовничому селі Гвізд. Дякуємо вам за вашу візитацію до нашої Православної Церкви України. Просимо вас Божого благословення, молитви за наш український народ, за наше село, за нашу армію, за нашу перемогу над нашим дуже таким важким ворогом. Нехай Господь Бог усім нам допоможе в цьому. Прийміть від нас оцей святий хліб у знак нашої подяки вам і поваги від нашої Православної Церкви, від усієї нашої громади. Дуже дякую. Ваше Преосвященство, громада церкви архистратега Михаїла, нашої помісної Православної Церкви України, щиро вітаю вас у нашому храмі. Тож ми просимо і молимо вас, Владико, аби ви своїми архіпастирськими молитвами благословили нашу громаду, занесли молитви за нашу Україну, за наших воїнів. І нехай мир і благодать, яку ви вимолюєте у Бога, зійде на всіх нас. Благословіть, Владико. Христос посеред нас, Христос посеред нас, Христос посеред нас. Слава Отцу і Сину Святому Духу!
душата я, Господи, возведу тебе рису спасіння, і в одежу радості задягну тебе, мов жениха поклав на тебе вінець, і мов невісту прикрасив тебе красою. Продовжуйте співати.
небуття до буття все привів. Ти в світ, ти живеш непреступним, ти столомаєш небом, а землю підніжжям ти Мойсею віддав, повеління й образи веселий уклав, духа премудрості, благослови на спорудження скині і свідчення, які були істинні образи і прообрази служби виправдання. Ти дарував Соломонові широту і простір серця, і він збудував давній храм, а святим всехвальним апостолам ти обновив благодать правдивої скині і службу в дусі, і ними насадив, Господи, сил по всій землі, святі твої церкви та престоли, щоб приносити тобі священні і безкровні жертви. Ти цьому жертовникам благословився освятитися на славу твою, єдиного твого Сина і Святого Свого Духа, сам безсмертний великодаровитий царю, пом'яни щедро ти твоїй милості твої, які від віку, і не зневаж нами через безліч скверних гріхів, і не розкривай свого завіту через нашу нечистоту лизглянця, і нині на наші провини, і укріпи нас, і наповни нас благодаттю і пришестям животворчої Святого Твого Духа, щоб з Господу звершити освячення жертовника цього, щоб і на ньому ми благословляли Тебе псалмами, і піснями, і таємничими службами, щоб ми милосердя Твоє завжди величали. Так, клади, Господи Боже наш, надія всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимось Тобі і зійшли Пресвятого Твого, і поклоняємо і всесильного Духа, і освяти жертовник цей, наповни його світлом пресносушним, і вибри його на оселю Твою, створи його домом слави Твоєї, прикрась його Твоїм божественними і небесними дарами, чини його пристановищем, бур його невим стіленням, пристрасті, захистом невічним, на бісів, прогнанням, щоб очі Твої в день і вночі відкриті були на нього, і щоб уха Твої слухали молитву тих, що зі страхом до Тебе і по Божістю до нього приходять і кличуть, все чесне і поклоніння достойне ім'я Твоє, і чого вони попросять від Тебе, те Ти почуєш на небі вгорі, і вчинись милість, і милостивим будеш, збережи його аж до кінця віку, незахитаним жертовник цей святий, покажи сили і дії Святого Твого Духа, послав його більше, ніж очистилище, що в законі, щоб звершили ному священне дійство, досягали святий надебесний духовний твій жертовник і приносили нам благодать твого пречистого осінення, бо ми не насмілився на службу рук наших, але на твоє невимовне милосердя. Святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних, святих і праведних отців Іоакима і Анни і всіх святих, нехай помилі спасе нас, він благий чоловіколюбець.
нас, створюй чисто нас, вишні, помилуй нас, створюй чисто нас. Три небесні, утішення душі істини, що судишся, наповняєш скарби добре життя подателю. Прийди, селися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси Божі душі наші. Славишні Богу і на землі мир між людьми благовоління, славишні Богу і на землі мир між людьми благовоління. Господи, уста наші відкрить, язик наш сповісти, хвалу Твою. Час правди Господу, Пресвященніший, Владико, благослови. Благословимо навзавжди, Амінь, помолись нас, Пресвященче Владико, помоли нас, Пресвященче Владико, царство своє, завжди, нині, повсякчас. Амінь. За все, що ми повинні слухати.
Oh!
Насадила його,
Пропьем. Прокиме. Одного разу тримали ученики
собі слово Ісусове, допитуючись, що то означає воскреснути з мертвих, і спитали його, як же книжники говорять, що раніше належить прийти він. Він же відповідав їм, Ілля повинен прийти, раніше приготувати все, як написано про Сина Людського. Йому належить багато страждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що Ілля прийшов, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за милі життя та здоров'я,
людей, що сподівається від тебе великої і води милості. Господи, спасибо, милуй, и охорони нас, Боже, твоєю благодаттю.
Aleluia, aleluia, aleluia,
нашу Господу. Господи, помилуй. Заправляй за нечисти дары Господу, помолим Бог. Господи, помилуй. За святые храмцы, тише с верой и побожностью, да страху Божию колю до Него, Господу, помолим Бог. Господу помолим Бог. Господи, заступи, спаси, помилуй, и укорни нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Я знаю, что ты святой спокойного, и без грешного Господа просим Бог. Поляй, Господи. А когда мы любим на помитника, укорни Твоєю душу не нашу, Господа просим Бог. Поляй, Господи. Прощение, відпущення, страшному суді Христові просимо. Пресвяту пречисту православенну, славну Владичицю нашу Богородицю і пресвятіву Марію, за всіма святими помянувши, самі себе від Бога і все життя наше Христу Богові віддамо. Ти, Господи, сила і сила, Господи,
Христа и любов Отца и причастие Святого Духа нехай буде с усими вами. Господа.
Oh,
Amen.
чудо творчі страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй! І охорони нас, Боже, твій благодатью! Господи, помилуй! Я все звершилося до спокійного і безлічного вибачи, замість себе відмовного і все життя наше Христу Богові віддамо. Тебе благословляють і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу Дому Твого, прослави Господи Твоєї божественною силою. І не залиш нас, що ми надіємося на Тебе, ми світлі Твоєму дай. Чудотворцям, святих рівноапостольник Кирила і Мефодія, святих рівноапостольник великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, преподобних отців наших Антоній і Феодосія Печерських, Іва Філокія Почаєвських, святих і праведних отців Якима і Анни всіх святих, нехай помилуй спасе нас, Винь благий чоловіколюбе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Ваше високопреподобіє, всечесний отче декану, всечесні отці, отець-настоятель, вельмишановні представники нашої місцевої влади, Зіновій Мирославович, дорогі браття і сестри, напевно так благословив Господь, а ми підкорилися Його волі,
що саме сьогодні ми всі разом зібралися під склепінням цієї неймовірно прекрасної святині, яку ви збудували своїми руками і прикрашаєте від повноти люблячого серця, яке знає, що церква – це є дім Божий, що тут перебуває сам Господь. І сьогодні ми зібралися тут на зустріч, власне, з Ним, з нашим Небесним Отцем, з нашим Творцем, з тим, якого ми завдячуємо всім, що є в нас. Все, що розуміємо, що можемо охопити своїм розумом і що, на жаль, поки що не можемо охопити. Господь нас зібрав тут, і ми стали всі разом з вами учасниками історичної події. Сьогодні ми освятили центральний престіл цього храму, той престіл, який має бути незахитаний аж до останнього дня, в якому буде існувати людство. Той престіл, на якому буде завжди приноситися, сподіваємось, в майбутньому безкровна жертва за всіх і за все, за тих, хто жили, за тих, хто живуть, і, звичайно, як церква нас завжди об'єднує з тими, хто будуть жити після нас. Тому що і наш час пройде, мене, але маємо велику надію і сподівання, що люблячий Господь покличе до свого храму, до свого дому інші покоління наших дітей, наших онуків і наших правнуків. І вони так само будуть любити Церкву Божу, так само будуть прикрашати її, як прикрашаємо сьогодні ми з волі Божої. Через декілька днів ваш отець-настоятель буде святкувати невеличкий свій ювілей. 6 лютого в нього велике свято, але він неймовірно скромний, і ви знаєте про це. Він любить тих, кого Господь йому доручив, тобто вас, парафіян. І, звичайно, сьогоднішню подію він міг приурочити, цю історичну подію, до свого дня народження. Але як справжній люблячий пастир, який готовий душу свою віддати за своїх овець, він поступився, і саме сьогодні, день народження одного із ваших односельчан, великого і славного героя, сина нашої землі і нашого народу Андрія, який сьогодні святкував своє 34-ліття. Саме з такою тугою, з таким болем у серці ми сьогодні відчуваємо цю страшну втрату. І відчуваємо її, тому що їх дуже багато. Сьогодні вся наша земля українська покрита кров'ю і тілами наших мужніх захисників і захисниць. Сьогодні повсюду проливаються сльози. Сьогодні українці терплять неймовірні, непоправні втрати. Тому ми зібралися в цьому храмі, щоб просити Господа змилування, щоб Він зглянувся над нами, щоб Він послав своїх ангелів, які б могли б зупинити це кровопролиття, зупинити війну, повернути наших дітей, кого ще можна повернути до своїх домівок, до своїх рідних і близьких, до тих, які чекають на них, щоб вони поверталися цілими і неушкодженими. А тих, на жаль, кого ми вже не можемо повернути, ми сьогодні щиро згадуємо в молитвах
з великою вдячністю їм, тому що завдяки їхній жертві ми маємо можливість сьогодні молитися, працювати, трудитися, надіятися на майбутнє, на краще майбутнє. І ці сподівання ми, звичайно, покладаємо на Бога. Сьогодні ми згадуємо в пам'яті всіх ваших односельчан, тих хлопців, яких, на жаль, вже немає серед живих. І зараз, після завершення нашої божественної літургії, ми всі разом помолимося за спокій їхніх душ. Який це героїзм, яка це відвага, яка це жертва велика віддати своє життя. Але правдиво сказав Господь, немає більшої любові, як хто життя свою, душу свою віддасть за своїх друзів. На війні немає ж зайвого пафосу, там немає надмірності, там є щирість. Там люди показують щоденно, щохвилинно свою любов до Господа Бога, до свого народу, до своєї держави, до своєї землі. Нам, мабуть, в цих моментах війни не дуже хочеться слухати політиків, чиновників, які багато говорять про любов до народу і любов до нашої держави. Вона сьогодні насправді підтверджується, мабуть, виключно там, на фронті, ціною власного життя, ціною здоров'я і того часу, зусиль, які віддають наші захисники і захисниці задля нашого майбутнього. Ми щиро вдячні їм. Звичайно, природньо, коли діти хоронять своїх батьків, так воно має бути. Коли батьки досягають відповідного віку, старості глибокої, можуть попрощатися зі своїми дітьми і піти з цього світу. Але як боляче, як страшно, коли все відбувається навпаки. Війна, власне, якраз є той момент, який перекреслює все буття, весь задум нашого Господа по відношенню до нас, людей, до Його творіння. Тому що вона в своїй формі містить не Божий замисел, не Божий задум, а містить, власне, людський гріх і диявольські намови. Тому сьогодні ми щиро схиляємо голови перед нашими мужніми захисниками і співчуваємо найріднішим батькам, братам, сестрам, дружинам і дітям тих, яких сьогодні нема серед нас. Селі Гвізд не так вже й багато населення, не так багато людей, але дуже багато хлопців сьогодні, ваших воїнів, захисників, перебувають на передовій. Від багатьох немає звістки. Я знаю, що ви, рідні, живете тою надією і тим сподіванням. І, звичайно, що один Господь може цю надію виправдати. Можливо, ваші сподівання не будуть даремні. Треба молитись і просити Господа про помилування. Саме в храмі ми і збираємося в більшості випадків для того,
щоб попросити Господа про те, щоб Він був милосердний до нас, щоб Він не залишав нас в своїй любові, в своїй опіці, щоб Він вів нас, як малих дітей, дорогою спасіння до цього тихої пристані Царства Небесного. Я дуже дякую Господу Богу, що маю можливість сьогодні тут перебувати разом з вами. В 2015 році, коли війна ще не була такою повномасштабною, і ми не до кінця розуміли, якої сили вона може набрати, яка загроза по-справжньому зависла над нашим народом, над нашою державою, я мав можливість тут, ваше храмове торжество, ще по старому календарю 21 листопада, молитися. Я дуже дякую, отець Любомир, тому що тоді отримав неймовірно прекрасні емоції від спілкування з вами, з людьми, які в своєму серці зберегли віру, цю правдиву православну віру наших предків. Людей, які збудували цей величний храм, які прикрашають його. Я тішуся разом з вами тими новими здобутками, які ви сюди вносите своїми пожертвами, своєю працею. Я за це вам дуже дякую. Село Гвізд дуже відоме в Коломийській єпархії, тому що дуже багато наших паломників з різних сіл нашої єпархії проходять через село Гвізд, слідуючи до Маняви в день Різдва Йоанна Хрестителя. Відоме тим, що тут їх радо завжди зустрічає настоятель цього храму, молиться разом з ними, проповідує, а також відомі ви, дорогі браті і сестри, своєю щирістю, своєю люб'язністю, своєю гостинністю, як ви приймаєте прекрасно цих людей, які йдуть з молитвою до того святого місця, до тої чернечої обителі. Я дуже дякую вам за це. Сьогодні, напевно, сумна подія нас об'єднала в цій молитві. Але ми нічого не можемо змінити, нічого не можемо повернути назад. Відрадним є те, що в Андрія залишилась сім'я, батьки люблячі, які люблять його щиро, тому що він живий, в Бога немає померлих, у Бога всі живі. Ми не можемо любити те, чого немає, значить він є. І ми відчуваємо, що сьогодні він, і ці воїни, які загинули, вони йдуть серед нас, вони разом з нами моляться тут перед Богом. Вони його вже бачать, вони вже є в його обіймах, а ми тільки йдемо всі. Відразу те, що в Андрія є прекрасні сини, які будуть завжди відчувати його любов, його втіху молитовну з небес. Рідні, як Андрія і дружина, мають відповідати цим синам, які він був люблячий, які він був щирий, справжній християнин і справжній громадянин нашої держави. Я сьогодні щиро дякую вам за цю молитву. Дякую тим, хто особливо приклався в розбудові цієї святині. Дякую тим, хто пожертвував цей витвір мистецтва по-справжньому. Цей престіл, який і жертовник, який ми сьогодні освятили. І, звичайно, щиро подякую вам, отець Любомир, за те, що ви сьогодні нас всіх зібрали. Сподіваємося, що ця наша спільна молитва, яка виходить з глибини нашого зболілого серця, сподіваємося, буде підноситися високо-високо і дійде до престолу
нашого небесного Творця. Він почує її, бо вона торкнеться не тільки його слуху, але й торкнеться глибини його люблячого батьківського серця. І, можливо, він загоїть рани тим, хто сьогодні страждає, утре сльози тим, хто сьогодні плаче, а всім нам подасть, сподіваємося, довгоочікуваний мир. Я сьогодні щиро дякую всім за молитву, дякую сьогодні хористам за прекрасний спів. І з нагоди мого перебування сьогодні тут, з нагоди освячення нового престолу, напередодні дня народження, такого невеличкого ювілею, я хочу привітати вашого отця-настоятеля, митрофорного протоиерея Любомира Траска. Хочу подякувати йому за його ревне служіння Церкві Христовій. Він дуже юним прийшов до Бога, дуже в молодому віці рано став священнослужителем. Спочатку був на парафії Лісна Волосниця, а потім Господь так благословив, що він став вашим духовним наставником і пастирем. Отець Любомир, я знаю, що ви щиро любите своїх парафіян. Ви стали частиною їхніх родин. Ви стали, немовби, членом їхньої сім'ї. Я сьогодні хочу за ваше ревне служіння Церкві Христовій, за вашу проповідь, проповідь вашого життя, за те, що в цей нелегкий час ви так багато робите для нашої перемоги, ви так багато робите для воїнів. Сьогодні хочу вас відзначити особливою відзнакою, медаллю «Хрест Свободи», яка дається за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи та незалежності. Сьогодні наші захисники і захисниці борються за цей великий дар, який нам Господь дарував, за нашу свободу та незалежність. І ви в цій боротьбі також разом з ними. Вітаємо вас, Аксіос, достойний! Пам'ятний день для родини Жупник. Ми сьогодні молитовно з вами ще раз висловлюємо вам наші щирі співчуття. І хочемо також подякувати вам за вашого сина, за таке виховання, яке ви йому дали. Хочемо відзначити Жупник Мирославу Федорівну за жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності, медаллю «Хрест Свободи». Мирослава Федорівна, прийміть, будь ласка, цю відзнаку. Достойна. Достойна. Сьогодні високою церковною нагородою, благословенною, першосвятительською, митрополичою грамотою, всю вашу релігійну громаду, ви всі її заслуговуєте за ваше щире і жертовне служіння Святій Церкві Христовій та побожному українському народу. Аксіос, ви всі достойні її. Дякую. Я не хотів би, щоб наша сьогоднішня спільна зустріч завершувалася в такому мінорі, щоб лилися сльози. Я хочу, щоб ми всі з вами відчули цю благодать, яка сьогодні проливається на всіх нас.
Я сьогодні хочу, щоб ми всі побачили цей промінь світла, цієї божественної радості, Божої підтримки, Божої любові, тому що Господь з нами. Господь буде вести нас тою дорогою спасіння. Ви знаєте, що немає життя без страждань. Не можна прожити і не втратити щось, чи не заплакати. Ми всі проходимо свою Голгофу, а тепер разом, спільно несемо цей хрест на цю гору Голгофу. Це наш спільний хрест, ця війна, яка сьогодні об'єднує всіх українців. Але пам'ятаємо, що після Голгофи буде Воскресіння, буде Пасха, буде світло і буде духовна радість. Нехай всі духовні радості ми всі об'єднаємося. Ті, які віддали своє життя, тих, яких серед нас уже немає, і ті, які будуть продовжувати жити, але нехай завжди пам'ятають тих славних героїв, славних воїнів, захисників. Нехай Господь посилає нам той довгоочікуваний мир. Вітаю вас всіх, хай Господь вас всіх береже. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, наш дорогий владико, високопреподобні отці, представники влади, дорогі парафіяни, всі гості, сьогоднішній день, завдячуючи нашим воїнам, ми можемо мирно, перебуваючи тут на молитві, творити молитву як за них, які стоять на захисті нашої державності, за нас, зокрема. Тож, в сьогоднішній день я дякую вам, владико, за піднесення вашої молитви, за нашу громаду, за нас, як вірних ваших дітей, які стараються дослуховуватися до голосу свого пастиря, слідувати за ним. На цьому престолі, який пожертвуваний, зображені ангели. І ці наші захисники, вони є також тими ангелами небесними, які ми надіємося, що вони стоять і молять Бога, аби Господь дарував нашій стражденній Україні швидко перемогу, аби він зберіг їхніх сімей, яких вони не можуть вже до яких прийти, пригорнутися, промовити слово. Але вони, як сказав наш владика, вони і назавжди будуть поряд своєю молитвою вести, благословляти своїх рідних, оберігаючи їх на духовному рівні. То сьогоднішній день я від імені нашої громади дякую вам, владико, і прошу, аби наша Небесна Цариця, яка прийняла під Христом, почуючи слова «Це син твій», і в особі цього прийняла усіх нас, дітей Божих, нехай вона завжди молиться за вас, благословляє вас, а ми, вірні діти, будемо слухатися і виконувати заповіді Господні, і йти згідно того наміру осягнути те вічне блажене життя за вашими молитвами, наш дорогий владико. Благослови, Преосвященніший владико, благословен бо наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий, крепкий, святий, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Твоє, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконие наші, святих посети і зсілене речі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святий ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Духами спочилих праведників, душу зможна біль Твої спасе у покой, зберігаючи віку блаженному житті, біля Тебе чоловіка любче, у Твоїй місці спочинку Божої,
Царства Небесного і відпущення гріхів їх, о Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо. Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочини гробів своїх. Воїна, віявшимо сьогодні день поминання творимо і всіх наших воїнів, захисників і захисниць, які життя свої віддали за волі і незалежність нашого народу, Христе Боже наш, і ми тобі славу славимо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки. Надія наша, слава тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Амінь. Богородиці, Діва, радуйся, Павла, Дахне, Марія, Господь з Тобою. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в погусту, але визволи від лукавого. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. У руки Твої, Боже, поручаємо сьогодні всіх тих, хто стоять на захисту миру та добробуту нашої України. Дозволь завжди відчувати Твою близьку присутність в щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути смілими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскресло. І мужньо боротися під Його стягом проти гріха і всякого зла. Почуй, Господи, молитви матерів, дружин, дітей і нас, які прибігаємо під ім'я Твоє святе, і щедрою Твої небесною благодаттю. Захисти воїнів України, щоб вони були охорони від всякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом, аж доки не досягнуть порогів Твого небесного царства. Підтримуй обтяжених, підніми пригноблених, розвесели засмучених, зціли недужих, просвіти заблуканих, швидке визволення подай поневоленим. Вічний упокой даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Пресвята Богородиця, Мати Христа і Мати Церкви, почуй сьогодні мольбу сердець матерів, дружин, дітей і нас, які прибігаємо під Твій святий покров. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру. Захисти Україну нашу, покрий святим своїм амофором, захисти від річних задумів лукавого. Допомагай воїнам нашим вистояти під час покуси, щоб вони ставали переможцями гріха, гідними воїнами Христовими. Неустану заступайся за них, Всеблага Діва Марія, перед Сином Твоїм, Господом нашим, ми просимо здоров'я тілесного та прощення всяких провин, духовної радости, сили, перемоги над ворогом та супостатом, бо ти мати Христа, Царя і Бога нашого, і наша заступниця, і ласкава розрадниця на віки віки. Дякую вам всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу! Дякую. Дякую. А може сім'ю?